Present simple. I, you, we, they, work. Просте дієслово, без ніяких закінчень. He, she, it, works. Для he, she, it до дієслова треба дописувати ask. Коли ми дописуємо es, коли в нас слова закінчуються на такі букви. I miss, she misses, says, і читаємо як is, says. She misses the bus every morning. Вона пропускає автобус кожного ранку, не встигає на автобус. Miss – пропускати або скучати. She misses. I wash. Я вмиваюсь. I wash. He washes. Is. He washes his face every morning. Він вмиває своє обличчя кожного ранку. I watch. She watches TV every evening. Вона дивиться телевізор кожного вечора. She watches TV every evening. I mix. He mixes. He mixes. He mixes. Він перемішує. I go. She goes. I go to school. She goes to school. Вона ходить до школи. She goes to school.